Інспектор Володимир Остапчук. Ми в долині Івано-Франківської області. У місті, де панує беззаконня. У нас у школі все прозоро, все чесно, все порядно. А що ви взяли все? Це мої таблетки. Де навіть поліція на все закриває очі. Що це за препарати? Ну, я не можу знайти на то питання. Він єдиний почне діяти. А нам потрібно до пана мера. Щоб докопатися до правди. Насправді ситуація на фоні інших міст дуже добра. І вказати на ганьбу міста та на його гордість. Це, я так розумію, просто колички для взуття. Ми дістали звідти шкарпетку. І ще одну. Ну, хоч дві. Інспектор міста. Щовівторка о 22:00.